землю, на якій я воювала. Мені байдуже все. Тобто раніше я теж любила цю землю. Я любила весну. Люблю, коли гарно, знаєш, коли кришні дерева, ці квіти. Потім я зрозуміла, що я люблю її в будь-якому вигляді. Я люблю, коли весна. Я люблю, коли спекотний місяць серпня. Не випадало жодної краплі дощу, все покрито пилом, скрізь будяки і скрізь спалені ворогом і сосунки. Я розумію, що я на неї дивлюся, а в мене натхнення. От я її люблю. Знаєш, от як натхнення від любові. Мало того, я дивлюся на цю сосну і сповнено того. Мене не викликає якоїсь втрати і життя. Бо я одночасно бачу цю сосну вже до того, як вона виросла, і до того, як вона виросте потім. Ти розумієш, ти наче розтікаєшся по часу. Я відчуваю людей, не тільки тих, які зараз живуть. Я відчуваю тих людей, які жили тут раніше, а тим паче тих, які воювали тут до мене. А таких тут було дуже багато, бо скрізь стоять кургани. І я відчуваю повну спорідненість з цими людьми. От як відчуваю зараз от поряд, як братів. От я себе на цьому зловила. І ти знаєш, це таке якесь таке дивне почуття. Тому мене не викликало, не знаю, якогось такого навіть от смутку, втрати, спалення лісу смуги. Я вже бачив, вони виростуть знову. Це мені сприймається як щось природне. Зруйновані села, те ж саме, до речі, знаєш? Я вже бачу, що тут було і що тут буде. Оце якось дивно. Відчуття до смерті – це ж таке саме. Це до якогось, не знаю, проміжного етапу. Я знов такий, я відчуваю, як живих тих мертвих, які вже давно мертві. І не боюся цієї смерті, ну не боюся я її, тому що... Отак от якось так цікаво. Слухай, я пам'ятаю, як ти в 14-му році поїхала в Азов, чи в 15-му, тобі дзвонили друзі, а ти їм казала, я така щаслива тут бути, що не хочу витрачати час на розмови. А коли прийшла велика війна, це було інше. Це було пов'язано з тим знущанням, які тоді мені організували на моїй роботі. Що стосується своєї роботи, я до неї готувалася все своє життя. Все дивно. Та реально, я знала, що буду воювати. Я, може, тому більше прилаштована, ніж інше. Все легко повірити, ти здобувала артилерійську спеціальність, коли була народним депутатом України. Тому ясно, що ти готувалась. Ганна, ти не розумієш, що значить готуватися. Треба бути готовим до всього. Я готова до окопного життя, я готова до того, щоб сидіти в засадах. Я готова будувати халабути, які роблять своє життя комфортне під час дощу. Я готова з великим задоволенням смакувати, знаєш, якусь не дуже хорошу їжу, приготовлену в таких теж умовах. Тому що я собі все це уявляла раніше. Я уявляла собі, готуватися – це готуватися повністю. Готуватися – це обходитися без ванни, душу, води місяцями. Це все теж. Я себе реально, як це слухала, до всього цього себе готувала. Я готувала себе до холоду, я не терплю холоду, але я готувала себе, я уявляла, як я можу вижити, якщо в мене чогось там не буде, що я можу зробити. Тобто багато речей, з якими я зараз стикаюся, я колись собі їх обмірковувала.